начальник оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Кошнірук Олег. Сьогодні о 16 годині надійшло повідомлення про виток газу з ємкості на газові заправки за адресою Панікахи 2К. Повідомлення надійшло від водія автомобіля, який проїжджав біля цієї заправки. На місце даної пригоди було направлено пожежно-рятувальний підрозділ для чергування та ліквідації даної події. Також направлено було додатково аварійно-рятувальна частина аварійно-рятувального загону спеціального призначення для виконання робіт щодо ліквідації витоку на місці події. Виток газу був ліквідований, загрози немає, задіяно 3 пожежно-рятувальних розрахунки і 16 чоловік особового складу.